Вітаю вас, друзі, родичі, підписники і всі, хто завітав на мій канал. В цьому відео я б хотіла з вами поговорити про пальми і методи їх вирощування, котрими користувалась я. В описі під відео я залишу вам посилання на ті відео, які я робила маніпуляції для того, щоб проростити в конкретному випадку пальму Вашингтонія і фінікову пальму. Так як в мене не було досвіду вирощування пальми Вашингтонія, я користувалася інструкцією, яка написана на зворотній стороні пакетика. В пакетику було 5 насінин пальми Вашингтонія. Вони були дуже схожі на кавове зерно. Ось. І в інструкції кажуть, що треба було його надпилювати по шву. Я опилочку для нігтів надпилила трошки по шву, але згодом виявилося, що корінчик в цієї пальми виходить не зі сторони шва, а зверху насінини. Ось. Тобто, якщо ви будете скаріфікувати вашу насінинку, це треба робити зверху або знизу. Тобто там ось таке зернятко, шовчик і кришечка відкривається ось тут, зверху. Ну або знизу, бо там не зрозуміло, де верх, де низ. Ну, по вертикалі. Не по горизонталі, а по вертикалі. Ось. Тобто скаліфікувати треба отут або отут, з двох сторін. Так, щоб не пошкодити саму внутрішню частину насіння. Після того, як ви скаліфікували, ви можете одразу посадити пальму у ґрунт. Але я робила не так. Вона у мене була замочена на проращування. Тобто я його скаріфікувала, положила в ємність на серветочку бумажну і зверху накритим вологим влажним диском, ватним диском. Ось. І 2 тижні вона пробула в цьому середовищі, проросла, 3 рослини проросло, 3 зернини проросло одночасно, 4-та трошки пізніше і 5-та остання. Ось. Як тільки насіння проросло, я його посадила в стаканчик з ґрунтом для пальм і накрила плівкою зверху, поставила в тепле середовище. Через 2 тижні насіння проросло. Ось. І ось я вам хочу на зараз показати, як виглядає місячна розсада пальми Вашингтонія. Ось, будь ласка. Прополюємо. Ось так виглядає пальма Вашингтонія. В неї вже почав з'являтися 2-й листочок. Ось. Так само ця рослина. І ось ця. Це ті 3 рослини, насіння яких проклюнулося найперше. Тобто я роблю такі висновки, що якщо насіння в гарному стані, воно здорове, воно прокльовується швидше і росте воно найкраще. Насіння, яке проклюнулося 4-тим,
Ось цей стаканчик. Була коренева система. Де воно тут? Ось був корінь. Але росток, паросток, він так і не з'явився. Буває таке, що неправильно положив насіння, і паросток починає рости вниз, а потім вже шукає вихід і виходить нагору. Я на це розраховувала. Але в даному випадку це не той варіант. Ось, бачите, зараз я при вас спробую витягти. Так, дивіться, паростка не було. Був корінчик, але він не почав рости. Ось. Тобто це четверта, воно прокинулося четвертим, і ось я маю такий результат. Не було паростка. І п'ята насінинка, яка проклюнулася останньою, вона теж була посаджена у ґрунт, коли проклюнулась, але вона не вижила. Тобто в неї не хватило сил рости. Тому я зробила такі висновки. Насіння, яке проклюнулося одразу, це саме життєздатне насіння для пальми. Я вважаю, це моє суб'єктивне враження таке. Ось. А це, які проклюнулися першими, вони сильні, в них гарна коренева. В мене навіть одна пальма впала, висипалась, я її назад запхала, і ось вони продовжують рости далі. Як тільки коренева дойде до самого донця і почне наростати, методом перевалочки я її пересажу в трошки більший півлітровий стакан. Не буду одразу у великі горщики, отак потихеньку буду збільшувати об'єм ґрунту. Ось, оце моя місячна розсада. Чим я удобрювала, підживлювала розсаду? По мірі висихання ґрунту трошки проливала звичайною водою відстояною. І вже по вологому ґрунту підживлювала ось таким добривом. Це гумінові кислоти для декоративно-листяних рослин. Невелику кількість я розводила у воді для полива. І оце поливала, так підгодовувала цю розсаду. Ось такі я маю результати. Давайте тепер поговоримо про фінікові пальми. Посадковий матеріал оцієї фірми є і фінікові пальми. Я бачила їх на власні очі. Але я вирощую фінікові пальми з звичайних фініків з магазину куплених. У відео я розказую, як я їх пророщую, яким я методом їх пророщую. Тобто це просто очищення кісточки від м'якоті, споліскування під проточною водою для того, щоб змити м'якоть фініка, щоб була кісточка чиста. Кладу в целофановий пакетик і підвішую в тепле місце. Це я роблю зазвичай зимою, бо батареї теплі і вологість і температура достатня для того, щоб вже навесні або літом у вас вже були гарні саджанці фініку, фінікової пальми. Таким же самим методом я зробила і цей раз, бо він мене ніколи не підводив. Було замочено 3 насінинки фініків. Дві з них були, проросли одразу, швиденько. На третю я теж надіялася, але треба ж уже робити висновки. Якщо воно не прокльовується все одночасно, то тоді хтось слабіший.
Так і вийшло, що дві насінини були сильні, я їх посадила у ґрунт, а третю чекала, і вона не проросла, я її викинула. Ось, давайте подивимося, що ми маємо на часі по фініковим паросткам. Ось, як я їх вирощую. Ось так вони в мене стоять. І ось другий стакан. Вони такі, бачите, запотівші. Я принесла їх з балкона, там вже сонечко. І ви бачите результат. Ось один. І ось другий. Ось так виглядають паростки фінікової пальми. Насіння я не скаріфікувала, хоча насінини фінікових пальм проростають не по шву теж, а насіння фінікової пальми – це розріз, і вони з зворотньої сторони починають рости. Зі зворотньої, не по шву, а зі зворотньої сторони плоскої, там, де нема шва. Тому, якщо ви скаріфікуєте, то скаріфікуйте зі зворотньої сторони насінини. Легенько, щоб теж не пошкодити. Хоча я не скаріфікую. Там є це отвор, цей, через який буде проростати корінчик. Ось, воно саме там все відкривається і саме стоншується. Тому я вважаю, що фінікові вони не потребують. Треба просто їх замочити оцим способом і забути про них до тих пір, ну, 2 тижні, 3 тижні. Поки ви про них не згадаєте, заглянете, а вони там вже з корінням. Ось це мої установки такі, мій досвід, яким я ділюся з вами. Ось так. Таким методом я вже пророщувала дуже багато фініків. Вони не прихотливі. Скажіть, будь ласка, як буде українською? В догляді, в умовах зростання. Головне, щоб був полив по мірі висихання і тепло, бо це тропічна ж рослина. Ось і всі секрети вирощування фінікових пальм. Давайте ще раз подивимося. Ось вони такі молодці. Це вони тільки носики випустили. Вони будуть схожі на Вашингтонію, але в них буде більш гофроване листя. Ну так от. Ось такий в мене є досвід. Якщо це відео було для вас корисним, або у вас виникло бажання теж спробувати виростити собі яку-небудь пальму, користуйтеся. Дякую вам за перегляд, за витрачений час. Дякую вам за ваші коментарі, не соромтеся, коментуйте, мені дуже приємно. За ваші вподобайки. Велике дякую. Підписуйтесь на канал. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Їм велика подяка і уклін. До побачення, до зустрічі у наступних відео.